сцені. Естрадно-духовий оркестр обласної філармонії відзначив чергову річницю концертом. Традиційно колектив презентував глядачам різножанрову музику. Ми завжди працюємо над програмою в такому плані, щоб програма зацікавила всі верстви і від дітей, і до людей преклонного віку. Ми складаємо так програму, щоб воно було цікаво. Цього разу буде дуже цікаво від саундтреків до джаза. Ну, в принципі, така легка музика. За 14 років у колективі відбулися ротації артистів через різні обставини. Проте, як зазначають музиканти, суть лишається незмінною. Це високопрофесійний рівень виконання та креативний підхід до відбору репертуару. Мені подобається. Колектив хороший, диригент хороший, програма цікава, тому завжди хочеться сюди повертатися. Мінялися артисти, на жаль, тому що от той перший склад, він був дуже сильний, мені страшенно подобалося. Ну, але люди мають якби здатність їхати кудись, міняти там колективи, роботи і так далі. Ну, але я знаю, нічого не помінялося. По суті, по роботі, по творах, по атмосфері тій не помінялося нічого. Нині у колективі близько 25 артистів. Долучаються до естрадно-духового оркестру і музиканти-початківці. Я цього року просто поступила на духовий відділ, почала займатися, і це я сюди потрапила, ну, я сама не очікувала, що я сюди потраплю. Це була дуже хороша новина, я дуже зрадувалася, звичайно, що я сюди потрапила. Мені тут подобається дуже, тут така атмосфера. Я вже один раз виступала, це другий раз. Особливість естрадно-духового оркестру – універсальність. Артисти виконують різні музичні жанри – народну музику, класику, джаз тощо. А це, у свою чергу, створює широкий діапазон для розвитку. Працюю я в цьому колективі з самого початку. Цей колектив існує завдяки злаженій команді, спектр музикантів, які є тут. Це є з нашої відомої всім кузниці музикантів – це Жроцького музичного коледжу імені Дезидерія Євгеновича Задора, тому що цей заклад представляє як всю Україну і за кордоном високий рівень, і так само він дає кадри, які дійсно забезпечують Закарпатську область хорошими музикантами. Різножанровість, насиченість та креативність концертних програм естрадно-духового оркестру привертає увагу закарпатської публіки. Колектив може пишатися і багаторічними шанувальниками їхнього мистецтва, які не пропускають жоден концерт. Враження самі найкращі. Якби були не ті враження, мабуть, не ходило би. І завжди, кожного разу хочеться прийти ще раз, послухати щось нове, ну і підтримати колектив, звісно. За енергійність, бадьорість, воно піднімає настрій, надихає на щось таке творче. В першу чергу, напевно, емоції від музики, від цих таких глибоких звуків. Мене зацікавила програма, дуже цікава програма. Володимир Григорович завжди вміє підібрати цікаву програму, різні інструменти, вокал. І мені це дуже цікаво подивитися і послухати, як це відбудеться. Шанувальники духової музики приходять, підходять, завжди концерти тут, зали повні. Я думаю, що це дуже добре, це на протязі всіх вже останніх років концерти духового оркестру вже наповнюються слухачами. Привітав артистів естрадно-духового оркестру і Ужгородський міський голова Богдан Андріїв. Сьогодні дійсно важко представити культурне життя нашого міста без цього чудового колективу, який очолює народний артист України Володимир Співак. Тому велика подяка керівнику, артистам, які сьогодні присутні в цьому залі, і ми маємо можливість насолоджуватися їхньою прекрасною музикою. Естрадно-духовий оркестр
Естрадно-духовий оркестр – двічі лауреат престижної мистецької обласної премії імені Дезидерія Задора. У його репертуарі музика різних жанрів та епох. У творчій практиці – співпраця з відомими виконавцями та колективами краю. Відтак, естрадно-духовий оркестр став невід'ємною частиною культурно-мистецького життя Закарпаття.